Мої вітання всім, хто зараз з нами. Тернопільщина зазнала збитків через підтоплення на 60 мільйонів гривень. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Яку допомогу отримають постраждалі від стихії жителі Тернопільщини, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. Вітаю вас. Вітаю, Людмила. Через два тижні після паводку на Дністрі досі не може повернутися додому сім'я Скоробця Монастирського району. Їхній будинок після підтоплення потребує ремонту. У Вістрі цього ж району люди не п'ють води з криниць, бо після паводку вона з намулом. Яка ситуація у Монастирському районі, Діана Ярошенко бачила. Це приміщення в селі Коропець, де колись була початкова школа. Сюди переселилася сім'я Піцьків. Їхній будинок затопило. Степан Піцьків каже, живуть тут другий тиждень, бо в них вдома на стінах утворилася цвіль. Вода зіпсувала підлогу. Як була вода, і тут ще три сім'ї ночували. Три. Як була вода. А потім не було води, то вони перейшли туди. А тепер ми постоянно тут. Це і сусідів речі, і наші речі, все разом. А доти ми будемо жити, ми не знаємо. Потім не висохне то все. Як внуків привезти до хати? Я не знаю як. Сирість. Вибачте за слово. Вонь, смердар. А це подвір'я Руслана Трушака в Коробці. Каже, досі ночував на горищі. Речі звідти ще не зносив, бо на стінах і досі цвіль, в хаті волога. Показує, скільки води під час паводку було в його будинку. 70 сантиметрів, 75, просто було. Ці кімнати нижче трошки, там вище, там трошки менше рівень просто води, але ці кімнати є трошки більше. А так виглядав город Руслана Трушака 24 червня. Його мати Оксана Соляник каже, вода знищила весь урожай. Помідори згоріли, цибулі, чесник, все там, огірки, кабачки, бараболі, все вече чорне. Кукурудзя зеленіється, воно вже починає чорніти, бо вода зійшла в ту лієчку, воно чорніє. Нема нічого. Секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гуш підкаже, збитків ще не підрахували. Розповіла, скільки дворів підтопило в Коробці. 37 господарств, яких проживають, два будинки, яких ніхто не проживає, але на них є власність і вони були підтоплені, але в них ніхто не проживає. Городів у нас було, попередньо подана інформація, 46 гектарів, а зараз про підрахунку 23 гектари з копійками, тому що відпали сіножаті. У нас було 72 криниці підтоплено, 69 було індивідуальних криниць, три були загальних криниць. Були працівники, проводили дезінфекцію у всіх будинках, у всіх криницях, можна казати, але люди ще потребують, напевно, треба буде повторно ще раз зробити, тому що вода ще підходить і ще є трошки грязна. Ще не повністю, можна сказати, все ліквідовано. А ось так виглядало подвір'я Ольги Дворжакової з села Вістря Монастирського району 25 червня. Жінка живе біля Дністра. Каже, по воду їздять до її сестри. Зі своєї криниці досі не п'ють, бо після паводку вода брудна. Були з району, приносили, але ми ще воду не мали вичищену, бо ми два рази викачували, а вона була нечиста дуже. Ми її не брали, вона вже трохи очистила, коли вже від вчора, нині то вже сам викачує. У Вістрі збитків через паводок на Дністрі також не підрахували, каже секретарка сільради Тетяна Собків. 121 акт обстеження зробили земельний ділянок, підтоплено 24 господарства. Ну, постає багато постраждалих людей, затопило сильно земельні ділянки. Є 7 будинків, що були в хаті, і в літній кухні, в хаті. Більше 1 мільйона гривень. Таку суму збитків у 6 селах Монастирищини називає голова райдержадміністрації Галина Молчанова. Підтоплені сільськогосподарські ділянки, житлові та господарські будівлі в селах Вістря, Устя-Зелене, Тростянці, Бобрівники, Горгляди, Лука Монастирського району. Головами виконавчих комітетів сільських рад проведено попередній аналіз стану завданих збитків. Обсяг нанесених збитків становить 1 мільйон 207 тисяч гривень. Житлових будинків підтоплено 42, 84 господарських будівлі, 180 криниць і 838 га сільськогосподарських угідь. Насамперед запитаю, чи отримають компенсацію постраждалі від стихії на Тернопільщині, зокрема, жителі цих трьох сіл, яких названо у Монастирському районі? Пані Людмила, я певен в тому, що найближчим часом буде прийнято, це, напевно, що день-два
ну, три дні, протягом робочих днів буде прийнято трьох рішення Кабінету міністрів щодо визначення розміру тої грошової суми, яка буде направлена на надання матеріальної допомоги постраждалим від паводку, який пройшов 24-25 червня 2020 року. І на сьогодні робота по підрахунку і формуванню того пакету документів, який необхідний для прийняття такого оперативного рішення, а я буду пізніше, мабуть, в нашій розмові надам вам факти, і ви прийдете теж до висновку, що ця робота була зроблена оперативно, зараз робота ведеться, і буквально до години ще сьогодні часу буде відправлено вже повний пакет документів на Кабінет міністрів України, де буде розглянуто його, і відповідно до тих розрахунків вже офіційно проведених відповідними комісіями, відповідними органами місцевого самоврядування, буде прийнято рішення саме по тій уточненій сумі, яка буде захищена вже офіційними документами. Учора ми знімали відеоматеріали, які щойно бачили в ефірі, і люди говорять, зокрема представники місцевої влади, про те, що не підраховані ще збитки до кінця. То на якому етапі оцей підрахунок, зокрема, що рахують наразі? Пані Людмила, я дозволю зняти маску. Я прийшов в масці і її свідомо тут одів, демонструю. Я щойно повернувся із чергового засідання регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де другим питанням після ситуації з COVID-19 розглядалося саме стан подолання наслідків паводку, який відбувся. Тобто це питання є на постійному контролі тих компетентних органів, в чию компетенцію входить вирішення таких питань. Зокрема, якщо брати, що 28-29 числа тільки почала відступати вода з обість, з городів, з тих об'єктів, які підлягали обрахуванню збитків, то вже 1 липня був протокол комісії, яку комісію я особисто проводив цю комісію, з регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки, яка була присвячена саме визначення рівня надзвичайної ситуації. І на цій комісії було визначено рівень регіональний, що нам дозволило, отримавши такий статус цієї ситуації, дозволило претендувати вже на отримання компенсацій чи грошових коштів з державного резерву на надання матеріальної допомоги, в тому числі і жителям цих сіл, про які йдеться мова. Давайте так, 28-29 почала відходити тільки вода з обість. 1 числа ми вже мали перші результати, і дійсно була та попередня сума, яка була підрахована, вона становила близько 59 мільйонів. Я не буду вже в конкретні цифри вдаватися, але вона становила близько 59 мільйонів. Тобто майже 60 мільйонів було задекларовано вже на той момент, на 1 липня 2020 року. І щоб зрозуміти, що вже у нас було, ось я маю при собі, наскільки це було оперативно зроблено, 3 липня 2020 року відбулася експертна комісія з визначення рівнів та класів надзвичайних ситуацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме ця комісія підтверджувала статус тої надзвичайної ситуації. І саме рішення такої експертної комісії і надало нам можливість відправити цього ж дня документацію на Кабінет міністрів для того, щоб ми мали, скажімо, уже попередні розрахунки для Кабінету міністрів, адже виділення коштів – це не є одномоментним з державного бюджету, не є одномоментною процедурою. Ну, багато серед наших глядачів є людей, бухгалтерів, і знають, що таке звіт, що таке матеріальні цінності, що таке фінанси. Фінанси потребують чіткого розрахунку, фінанси потребують безпосередньо чітких цифр, а також фінанси – це є відповідальність за ці фінанси. Тому я дякую тим органам місцевого самоврядування, головам сільських, селищних рад, які провели, мабуть, титанічну роботу за цих буквально від 28 червня по 1-2 липня провели цю роботу по підрахунку, складанню актів, актування, і водночас надавали допомогу так само тим постраждалим жителям цих сіл.
Тобто підрахунок вже проведено, і оця сума, так, про яку ви говорите, 50 мільйонів, це орієнтовна сума чи остаточна? Я чому кажу орієнтовна сума? Бо деякі суми можуть бути, скажімо, віднесені до інших категорій по інших програмах відшкодувань. До прикладу, я повернувся до сьогоднішньої комісії, де розглядалося питання щодо виділення коштів для закупівлі дезінфікуючих хімреактивів для тих же колодязів, про які йдеться мова. Ну, я особисто тримаю контакт з багатьма сільськими головами, де сталося це лихо. Сьогодні йшлося у сюжеті щодо селища Коропець. Перед вашим ефіром я по дорозі йшов, спілкувався ще раз з селищним головою Володимиром Івановичем, з яким ми тримаємо цей контакт з перших хвилин. І, скажімо так, навіть з вашого сюжету видно, що всі колодязі вже були відкачені і проведено дезінфікацію. Це тими наявними, які були в резерві хімречовинами. Зараз ми проводили закупівлю цих хімречовин. Якщо брати засідання сьогоднішньої комісії, то пропонувалося виділення близько 70 тисяч для лабораторного центру. Як виявляється, самі хімреактиви, до прикладу, які необхідні, коштують вартість їх близько 6 тисяч. Решту – це є вартість проведення лабораторних заборів, а також лабораторних висновків. В свою чергу, є державна програма Держпродспоживслужби, яка проводить ці лабораторні заміри і лабораторні висновки, вже дослідження після того, як проведені дезінфекційні заходи, вони проводять вже по іншій державній програмі. Тобто вже сума зменшилася з там 78 тисяч, зменшилася до 6. Тобто лабораторний центр отримує ці знезаражуючі хімреактиви, які будуть використані для знезаражування. А пізніше вже не буде проводитися за рахунок коштів резерву, а будуть за рахунок коштів іншої державної програми. Тобто тут суми, я пояснюю, тут суми можуть різнитися, але від того нема, скажімо, різниці, робота робиться. Основне, звідки, з якого джерела фінансується, це є, скажімо, ну, фінансова казуїстика. А насправді роботи проводяться незалежно від того джерела фінансування. Я ще повернуся до відеоматеріалу, який ми побачили. Отже, сім'я розповідала, що не можуть повернутися наразі додому через їхню підтоплену оселю. Яка буде ваша відповідь у цій родині як представника влади? Що їм робити у цій ситуації і на що вони можуть безпосередньо розраховувати? Вони можуть безпосередньо розраховувати на той розмір відшкодування, який буде встановлено до такої певної категорії постраждалих. Тобто, вони, мабуть, в постанові буде, я не знаю, яка буде постанова, якого змісту вона буде, але якщо брати по аналогії із тими іншими областями, які раніше за нас постраждали від цього паводку, то поділено на категорії, і певна категорія отримує певну суму коштів. І ця сума коштів від 50 до 300 тисяч, яка мала би бути достатньою для того, щоб відновити даний будинок. 700 мільйонів гривень передбачено з державного бюджету на допомогу областям, які постраждали від стихії. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Давайте послухаємо, що він каже, потім повернемося. Уряд виділив понад 700 мільйонів гривень для подолання наслідків страшної стихії, яка відбулась в 5 областях Західної України. Ці кошти зараз фактично лежать на рахунках Держказначейства і чекають, поки місцева влада, всі відповідальні відомства подадуть чіткі розрахунки, на що будуть ці гроші направлені, як вони будуть витрачені. Вся країна має чітко побачити, що кошти використані для конкретної справи. Просто важливо, щоб люди розуміли, держава в минулі роки виділяла мільйони. Іноді мільярди для того, щоб запобігти руйнуванням від повеней, які використовувались неефективно. Ми в цьому році вчергово отримали наслідки такої безгосподарності. Проте важливо зараз розуміти, що підхід має бути змінений, він має бути дуже чесним. Уряд і держава кошти виділили. Місцева влада має подати розрахунки, далі кошти мають йти в регіони і виплачуватись людям,
а також мають бути спрямовані на інвестиції у відновлення і покращення всієї інфраструктури, яка пов'язана з захистом від паводків, від повеней, з берегоукріпленням, з будівництвом ефективних дамб. Оце пріоритет. Відповідно, ми уважно будемо перевіряти і слідкувати, як і куди ці гроші будуть потрачені. Думаю, ми навіть з журналістами, з урядовцями, з депутатами народними будемо виїжджати на місця і робити таку суспільну ревізію витрати коштів на ліквідацію наслідків повеней. Отже, прем'єр-міністр сказав про те, що кошти вже є на рахунках, вони по дорозі у регіони. Коли Тернопільщина отримає їх, чи відомо? Тільки після рішення, яке буде оформлено відповідною постановою Кабінету міністрів, про виділення коштів в певній сумі саме на Тернопільщину. Тільки після цього кошти зможуть поступити на Тернопільщину, на відповідні рахунки. Але я хочу сказати, що це буде досить швидко, оскільки ви бачите, наскільки швидко було проведено цю всю роботу щодо підрахунків збитків і формування цього пакету документів. Він себе включав це і акти обстеження, і довідки гідрометцентру, і цілий ряд документів, які вимагає чинне законодавство для того, щоб сформувати те замовлення тих коштів і обґрунтування цих коштів. Дійсно, я погоджуюсь із прем'єр-міністром, що повинен бути контроль за використанням цих коштів і раціональне використання цих коштів. Якщо брати ту структуру, яку задекларовано нашою областю для надання допомоги з державного бюджету, то серед них становить 31 мільйон – це є пошкодження гідротехнічних споруд, які знаходяться на балансі регіонального офісу водних ресурсів області. І в даній ситуації серед них це 3,5 мільйона на відновлення дамби Устя-Зеленому, дамба, так звана дамба Д3. Це першочергове, що треба зробити, бо, бачите, погода нас далі не шкодує, і йдуть грозові дощі, і невідомо, чи не повториться паводок, і це лихо через декілька днів. Тому першочергово ці кошти будуть спрямовані на відновлення цієї дамби, яка захистила, виконала свою функцію, після чого цю функцію, коли ця дамба була частково зруйнована, виконала інша дамба Д2, Д3, які там знаходяться в даній місцевості. Скільки програми коштів потрібно на цю дамбу? 3,5 мільйона підраховано відповідно до кошторису, які подали Офіс водних ресурсів, подав безпосередньо обласну державну адміністрацію, і він ліг цей розрахунок у ту суму, яку ми задекларували для отримання допомоги. Але решту, це кошти з цих 31 мільйона, це кошти на розчистку русел та побудову нових гідроспоруд. Тобто, ви сьогодні чули у промові прем'єра, що ми повинні працювати на випередження. Ми не повинні тільки наслідки, які наступають, ліквідовувати. Ми повинні ці наслідки, ми маємо досвід 2008 року, ми маємо досвід 2010, зрештою вже 2020 року. У службі надзвичайних ситуацій, цивільному захисту є достатньо зібрано інформацію аж до наявних карт можливого затоплення чи підтоплення у наслідок паводку. Тобто ми сьогодні можемо вже, залучивши фахівців, гідротехніків, гідрологів, які можуть розрахувати і визначити ті місця, де мають бути ці дамби, де треба розчистити русло річки, де треба провести інші заходи. І ці заходи повинні бути превентивні. Я вважаю, що ми повинні працювати на випередження. Ми успішно долаємо раз за разом певні випробування, які нам надсилає природа, але ми теж повинні їх і передбачати, і повинні йти наперед. Бо, скажімо, передбачивши такі заходи і профінансувавши їх, ми уникнемо ось тих таких трагедій, які ми сьогодні бачили на екрані, коли сім'я не може відновити своє нормальне проживання у їхньому ж власному житловому будинку. Тому тут, я вважаю, саме ефективність використання коштів, раціональність використання коштів повинна бути на першому місці. Звичайно, надання матеріальної допомоги всім мешканцям постраждалих населених пунктів,
А наступне – це є раціональне використання коштів, які прийдуть для того, щоб ми могли себе убезпечити від наступної стихії. Не тільки побороти наслідки цієї стихії, але і убезпечити від нової стихії. За словами Дениса Шмигаля, Прикарпаття отримає 480 мільйонів гривень. І, зокрема, людям, які втратили повністю своє житло через підтоплення, виплачуватимуть по 300 тисяч гривень. Тобто там вже визначено безпосередньо розмір допомоги. Коли так у нас буде визначено, це моє перше запитання. І ще одне, це те, зокрема, чому нам 50 мільйонів, чи достатньо нам цієї суми, щоб покрити оці всі витрати? З тих розрахунків, які подано безпосередньо органам місцевого самоврядування, де враховано кожен будинок, кожне обійстя, кожне домогосподарство, за 1 липня, коли відбулося засідання комісії, знову ж таки, за моєю ініціативою було включено питання про створення реєстру постраждалих. І до органів місцевого самоврядування відповідальними є голови районних державних адміністрацій, котрі на території яких районів сталася ці надзвичайна ситуація, стався паводок. Вони відповідальні за створення такого реєстру. І на сьогоднішній день всі особи, які дійсно постраждали, включені в цей реєстр. І всі ці особи будуть враховані під час виділення коштів. І ні одна людина не залишиться поза нашою увагою. Зрештою, я тримаю тісний зв'язок із головами ОТГ, з головами сільських, селищних рад і безпосередньо спілкуюся з людьми. І, скажімо, якщо десь я чую, що не є достатня увага, я приділяю всі, включаю свої важелі, законні важелі, для того, щоб ця людина отримала ту чи іншу допомогу. Чи це є підсипка дороги, чи є це очищення дороги, чи це є викачка. Ось бачите, знову ж таки, приклад з позитиву. Бо десь дуже часто звучать: важко, не справилися, ще щось і так далі. Ну, було прикро чути виступи окремих депутатів на останній сесії обласної ради, коли не справилися, не встигаємо. 29 числа тільки зійшла вода, 1 числа ми вже мали безпосередньо вже попередні розрахунки і документацію по збитках, а за цей період відбулося вже в більшості населених пунктів відкачка води із обійсть, з колодязів. Коли ваш ішов репортаж, і ми бачимо, що самі мешканці на камеру кажуть, що керниці вже дезінфіковані, вода з них відкачена. Все ж деякі з них не п'ють воду з криниць, тому що не в усіх криницях, у Вістрі, зокрема, вода придатна. Звичайно, це є природній процес. В деяких керницях треба проводити дезінфікацію декілька раз. В деяких керницях треба було дочекатися до зниження рівня підшкірних вод, оскільки відкачування і дезінфікація при високому рівні підшкірних вод, вона нічого не дає. Тобто є це технологічний процес. Тому це не можна якоюсь чарівною паличкою махнути, і це станеться. Вистачить нам 50 мільйонів гривень? З тих підрахунків, котрі у нас на сьогоднішній день є, з тої документації, яка подана безпосередньо постраждалими, а це не тільки фізичні особи, а це і сільськогосподарські підприємства, це є і ті самі гідроспоруди. Так, цієї суми нам мало би бути достатньо при раціональному і чесному використанні цих коштів. Я наголошую, чесному використанні цих коштів. А коли будуть є реєстри, ті, про які ви говорите, де люди будуть розуміти і знати, яку суму вони отримують? Зокрема, чи сформовані вже комісії? Реєстри, є реєстри постраждалих, в якому є всі дані тих осіб, які постраждали, розмір збитків, які вони отримали, вірніше, самі задекларовані за збитки. Категорії постраждалих вже відомі? Ні, категорії будуть тільки після постанови. Ми не можемо вирішувати те, що не входить в нашу компетенцію. Тільки після постанови Кабінету міністрів. Ви щойно цитували, як було це вирішено на Прикарпатті. Я вважаю, що так само буде, ну, можливо, я помиляюся, але я так думаю, за аналогією буде така сама прийнята постанова, де аналогічно до Прикарпаття теж будуть категорії, яким будуть виплачуватися певні суми. І ці суми будуть визначені. На сьогоднішній день те, що у нас вираховано, і те, що у нас задокументовано і підтверджено відповідними документами,
Ця сума, вона мала би бути достатньою для того, щоб дати часткову компенсацію, нормалізувати те життя, яке було порушено тим паводком. Крім того, процес він постійно йде. Скажімо, якщо станом на 1 липня ще була неповна інформація, зокрема, не було Борщівського району, то зараз вже ми на сьогодні відправляємо на Кабінет міністрів вже інформацію повну, в тому числі і Борщівський район. Як наголосив в нашому ефірі професор Любомир Царик, стихія лютує через глобальні погодні зміни. І на завершення нашого ефіру хочу запитати таке, чи є алгоритм сформований, як діяти загалом, що буде робити Тернопільщина, враховуючи те і прогнози науковців і метеорологів, що такі ситуації можуть повторюватися? Я хочу відмітити високий рівень роботи служби ДСНС. У нас був сформований відповідний загін ще до того, як паводкова хвиля дійшла до території Тернопільської області. Такий загін кількості 39 фахівців, осіб, висококваліфікованих спеціалістів були сформовані, розміщені саме в тих місцях, вже спрогнозованих нами, відповідно до попередньої інформації за минулі роки, спрогнозованих місцях, де буде відбуватися підтоплення, було залучено достатня кількість техніки, і ця техніка, ресурси були достатніми для того, щоб ми достойно пройшли це випробування. У нас немає жодних жертв, у нас немає якихось таких критичних ситуацій, де люди не знали, як діяти. У нас діє нормальна система оповіщення. Знову ж таки, на сьогоднішній день, за моєю ініціативою спільною з керівництвом ДСНС, буде проведено відповідні заняття серед керівників відповідних структур тих ОТГ сільських, селищних рад районів, які відповідають за цивільний захист. І, знову ж таки, ця система взаємодії, система оповіщення, вона буде відпрацьована вже, виходячи з цього останнього досвіду, вона буде постійно вдосконалюватися для того, щоб ми були готові до будь-якої ситуації, щоб унеможливити ні жертви, ні, зменшити ту шкоду, яка може наступати від такої стихії. А я вам дякую за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з першим заступником голови обласної державної адміністрації Ігорем Дем'янчуком. До зустрічі в ефірі. Дякую.